Пані Ксенія приїхала із Нікополя Дніпропетровської області, аби подовжити термін дії водійських прав. У нас там зараз все закрито, тому ми приїхали сюди. Поїхали в порт, там взагалі черга, немає квитанції. Поїхали сюди, нас прийняли. До початку повномасштабної війни цей сервісний центр працював у Мелітополі. Нині персонал евакуювався до Запоріжжя. Центр в Мелітополі припинив свою роботу в перший день війни. Потім було прийнято рішення про евакуацію. Була проведена, скажімо так, така довга, кропотлива робота по евакуації співробітників. Транспортний засіб вивезли і частину обладнання. У нас по штату 12 осіб. На сьогоднішній день поки що 6, але у нас є інформація, що з окупованих територій ще співробітники намагаються виїхати, але це не секрет, що на сьогоднішній день це дуже тяжко. Маргарита Пиляк – адміністратор сервісного центру. До Запоріжжя переїхала наприкінці квітня. Я працювала в Енергодарі сервісному центрі. Звісно, телефонувала відділ кадрів. Мені сказали, що буде центр 2343 в Запоріжжі. Так? Я перевелася на роботу сюди. Стало спокійніше, тому що я казала і родичам, і колегам, і друзям, що тут навіть повітря інше. На сьогодні більше 10 тисяч мешканців Мелітополя та Мелітопольського району, тільки зареєстрованих, проживає в Запоріжжі, а не зареєстрованих в рази більше. Тому, звісно, навантаження на сервісні центри Запоріжжя було збільшено. Тому відкриття саме Мелітопольського сервісного центру тут розвантажить, по-перше, запорізькі сервісні центри. За день сервісний центр, що у Хортицькому районі, може прийняти близько 60 осіб. Серед клієнтів – місцеві мешканці та переселенці із тимчасово окупованих територій. Реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, все, що пов'язано з цим. Також приймаємо іспити теоретичні або практичні на отримання посвідчень водія у кандидатів. От, робимо обмін, як свідоцтво про реєстрацію, там, даємо дублікати замість втрачених, також і обмін, і дублікати посвідчень водія. Ще видаємо міжнародні посвідчення водія. Сервісний центр МВС працює з понеділка по четвер із 9 до 18 години, в п'ятницю із 9 до 16:45. Альона Анталуха, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.